За 72 кілометри від обласного центру виїхала гінекологічна бригада обласного перинатального центру, аби оглянути жінок. До оглядового кабінету фельдшерського пункту села Грим'ячки Хмельницького району зібралось 20 жінок. Усі вони у черзі до лікарів мобільної гінекологічної бригади Хмельницького обласного перинатального центру. Надія Чорна та Зінаїда Садовська кажуть, донині доводилося їздити на огляд до іншого населеного пункту. Ми були в наших Віньківцях, в районному центрі, там проходжу кожний рік обстеження. Гінеколог до нас сюди не приїжджає, а як коли прийдеться, то знаєте, як села люди, коли вже щось аж по потребі, тоді їдуть до лікарні. А так, оце до нас перший раз, напевно, да, гінеколог, я не пам'ятаю, щоб в село приїжджав. За словами фельдшерки місцевого ФАПу Наталії Музики, гінеколог проводив прийом у них кілька років тому. 4-10 роки я був гінеколог з району. Тут проживає всього населення 418, 209 жінок. З них жінки похилого віку, а таких на огляд, що дітородного віку, 60 жінок. Якщо звертається, ми тут ніякого такого, просто консультація, а відправляємо їх в районну лікарню. 29-річна Ізабела Єворська каже, востаннє до гінеколога зверталася у 2011 році. Деражнянський район, Хмельницька область. Жінка каже, вийшла вдруге заміж. У мене дитина від першого, а це захотіла ще з ним дитину. Чому раніше не зверталася? Я просто боялася. По завершенню обстеження Ізабелі Яворській лікарі дали заключення. Вона шоста жінка на сьогоднішньому огляді. Лікарка-акушерка-гінекологиня Марія Білоцька каже, що профілактичні огляди жінок на Хмельниччині проходять безкоштовно. Це огляд гінеколога, ультразвукова діагностика, огляд молочних залоз. Максимально стараємося ще підтягнути огляди в терапевтичному напрямку, це огляд черевної порожнини. Та скеровувати далі жінок на додаткові обстеження або лікування. Марія Білоцька розповідає, мобільна гінекологічна бригада виїжджає до найвіддаленіших куточків області. Це буває прямо біля кордону з Чернівецькою областю, з Житомирською, Тернопільською областями. І стараємося знайти максимально віддалені від траси, від доступності автомобільної або транспортної ці села і допомагати жінкам. Виїзди мобільної бригади розпочали у січні поточного року. Щодня, окрім вихідних, 20 виїздів на місяць, каже керівник обласного перинатального центру Лариса Притуляк. Більше 6 тисяч жінок оглянуто за цей час. Багато виявлено вперше, патологія, яка вперше виявлена, це і злоякісні захворювання шийки матки, і проблеми з пролапсом внутрішніх органів. Багато жінок скеровані на операцію з величезними пухлинами матки, тому що часто жінки в віддалених селах по 10, 15, 20 років не були в лікаря, і тому у досить запущеному стані патологію виявляють наші лікарі. За словами Лариси Притуляк, проєкт здійснюється Фондом народонаселення Організації Об'єднаних Націй при підтримці благодійного фонду розвитку сім'ї. Кошти на його реалізацію надають міжнародні спонсори. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельниччина.